Традиційно 14 січня християни Східного обряду відзначають велике релігійне свято – Василія Великого, архієпископа Кесарії Кападокійської, Вселенського учителя церкви. Також цей день у народі прийнято вважати так званим «старим новим роком». Для закарпатців це гарна нагода знову зібратися у родинному колі за святковим столом, пощадрувати та загадати бажання. З дітьми, сім'єю, з онуками, з чоловіком, з родичами колядуємо, вечором накриємо. Вино домашнє, шампанське, качка, яблуками, картопля в мундирах у духовці. Та так, піцу по-домашньому. І з родиною, з діточками, з внуками. Отак, колі сім'ї, дружньо. Пан Олексій каже, старий Новий рік відзначати любить, як і всі інші свята. Адже для нього будь-яке свято, у першу чергу, відпочинок. Всі праздники люблю, неважно, католичні, християнські, обожаю. Чому? Тому що організму треба відпочивати. Пан Петро розповідає, має багато друзів Василів, тож сьогодні обов'язково повинен з ними зустрітися. Зустрічаємося з Василями, йдемо на вино, ходимо, бродимо, куштуємо вино. Святкування старого Нового року не є офіційним, але цієї традиції дотримуються у багатьох країнах. Воно виникло у зв'язку зі зміною літочислення з юліанського на григоріанський календар. Весь світ цивілізований, він іде в ногу із григоріанським календарем, і так само ми живемо у суспільстві за григоріанським календарем. Все, що ми творимо, і все, про що ми домовляємося, і що ми собі плануємо, ми плануємо за григоріанським календарем, який є у нашому користуванні. А в літургійному житті церква, поки що наша, і православна церква в Україні користується юліанським календарем, який відстає на 14 днів, або точніше на 13 днів, якщо рахуємо наступний день. Сьогодні і справді велике релігійне свято, однак зовсім не старий Новий рік, а вшанування пам'яті святого Василія Великого. Церковні джерела характеризують його як аскета, богослова і вченого, автора кодексу чернечого життя. Святий Василій Великий у свій час, як отець церкви, послужився найперше тим, що він перший уклав богослужіння святої літургії. І святий Василій Великий послужився тим, що він уклав конституцію монашого життя. До того часу монахи жили за своїм власним уставом, а він скомпонував наше життя, уклав конституцію, що монахи жили разом у об'єднаних общинах і намагалися об'єднуватися в общини, щоб жити між людьми, щоб могти проголошувати Слово Боже своїм життям. Також Василія Великого вважали покровителем землеробства, і саме тому цього дня основним обрядом було засівання осель збіжжя. Перший посівальник на Новий рік зазвичай приносить до хати щастя. Вважається, що дівчата щастя не приносять, тому й посівати їм не годиться.